Я відмовив BBC, я відмовив CNN. І уявіть собі, ви останні, кому я даю інтерв'ю. І хотів заплакати, але сльози не пішли. В Оленівці самі гірші сни були – це сон про їжу. Злість, гнів, більше нічого не було. Я кажу, що тут непонятно, ти прийшов ко мені, дав мені пощечину. Я дав тобі кулаком. Все буде отлично. Давно, я вже не тримав, ну давайте. Він називає себе оптимістичним оптимістом, любить еклери, бо за 4 місяці в російському полоні дуже за ними скучив. І не любить, коли його називають героєм. Згадались, про кого це я? Сьогодні маємо зустрічі з Михайлом Діановим, морпіхом і захисником Маріуполя. Підписуйтесь на YouTube-канал «Фактів тижня», щоб не пропустити. І поїхали з нами. Михайло Діанов – позивний «Мішаня», старший сержант 36-ї бригади морської піхоти. З 2015 року є учасником російсько-української війни. 3 місяці важко пораненим він провів у Азовсталі, при цьому продовжував воювати. Опісля ще 4 – в російському полоні. 21 вересня 2022 року його звільнили. Я вас вітаю! Еклер! Дякую вам. Я знаю, що ви їх дуже любите. Так, але я вже їм переївся, я не знаю. Як ви себе почуваєте? Ну, краще, щоб лице зажили. Він той, хто тепер і кроку не ступає без зайвої уваги перехожих. З ним фотографуються і просять автографи. З обох боків встаньте, о, молодці. Дорогою Михайло розповідає, як скучив за рідним домом у Тернополі і зізнається. Звичайно, ще змінився. Ну, я більше зараз люблю... Саме наодинці. Сів наодинці, поставив телефон там чи телевізор, новини подивитися. Бо ми коли знали про переломний момент, це було дуже круто. Ну, що наші почали просуватися вперед. І то так інтенсивно. Ми їдемо туди, де він згадає, як було до полону. І де він побачить свою улюблену зброю. Я її називаю няшечка моя. Няшечка. Сонечко моє. Мішання і СПГ – це я її стріляв з плеча. От так уперед в мене стоїть спертий на духовка стара, якась там стояла. А тут я на плече от так підняв і повністю ще й попав. 1300 метрів було їсти. Там я свою систему там робив, щоб вона не хибила. Ну то я на камеру сказати не буду. Я спеціально сюди планку Пікатіні зробив, там інші прицели сюди ставив. Супер. Неймовірна зброя. Михайло, в інтернеті дуже багато ваших фотографій, навіть малюнки вже є, ось дивіться. А ось це фото, певно, облетіло весь світ. Морпіх Михайло Діанов вже звик до такої популярності? Звик, але дуже сильно набридло. Дуже сильно набридає, що ти не можеш просто зробити елементарних речей. Сходити в магазин. Купити ще соган, пройтись по Хрещатику. Набридає, коли уваги занадто багато. Занадто. Я не Леді Гага. Такі люди, як Леді Гага, вони свою популярність, вони її добиваються. Тобто вони працюють для того, щоб бути більш. Я для цього не працював. Так випадково вийшло. Будь-який з бійців, які є на цих світлинах, заслуговує і на повагу, і на то все. Ну, то люди вирішили, що так. Люди вирішили, що от мені. Ну, нам не заважає. Життя змінилось повністю. Коли опинилися на рідній землі, як зрозуміли і про що перше подумали? Ну, надія була від самого початку, але зрозумів тоді, коли, кажу, хтось зайшов в автобус, хтось це був, я так зрозумів, або боєць підрозділу СБУ когось, а можливо волонтер, ну, в військовій формі був. І ми зайшли, ну, ми сидимо всередині, чим він заходить всередину і каже, слава Україні. Слава Україні. Не вірилось, я кажу, я в першу чергу кричу, зріжте мені скотч. Бо голова боліла страшенно, я вже нічого не хотів. Нас, я ж кажу, насталували як худобу. От. І то худобу талують більш нормально. А тобі сказали, ти отак маєш сісти і цей. І він каже, я там зараз буду приміняти оружие. І наші хлопці вже почали казати, стріляй. Ну, каже, або стріляй, або я сяду так, як треба. А мені там хлопці так само допомагали вилізти на якісь там баули, якісь там цей, щоб їхати в тому КАМАЗі.
А тут, кажу, комфортабельні автобуси, потім «Слава Україні», і потім я хопа дивлюся Чернігівська область, типу блокпоста. І на металевій трубі металевий прапор, жовто-блакитний, і все. І хотів заплакати, але сльози не пішли. Нема. Висох, напевно ж. Треба ваги набрати, більше води пити, тоді сльози з'являться. Вже набираєте? Набираю. Скільки? Ну, кажу, зараз важусь, сьогодні важився зранку 74. 25 втратили, так? Більше 25. Лікарі скажуть, коли мені зупинитися. Ну, але мені важко вагу набирати. Я сам по собі худощавий такий. Всі там кажуть, худий. Я кажу, який худий, стройний. Що було напередодні обміну? Про що подумали, коли побачили КАМАЗи, коли почули, що з речами на вихід? Ми подумали, що нас везуть десь на, ну, ще гірше, ніж Єленівку. Тим більше, що в машини садили саме азовстальців. І там була основна маса, майже всі морські піхотинці з мого підрозділу. І були азовці. Ну, а вони ж нас ненавидять капітально. Тому що ми їм знищили там дуже-дуже багато всього. КАМАЗи, 6 годин, Таганрог. Потім я знав, що Таганрог. Потім літак, 3 години. Потім Москва, потім Комель. Якщо я правильно називаю це. І потім оце. До останнього не вірили, що ми будемо вдома. До останнього. Ось ця фотографія, певно, була зроблена, коли вас вели в Оленівку. Про що ви думали, коли опинилися там? Ну, про що я міг думати? Злість, гнів, більше нічого не було. Я навіть кажу, я навіть не знав і не думав, що моє обличчя отак буде зафіксовано, що воно таке цей. Ну, карлік якийсь ззаді йде з автомату. Ну, от хотілося реально вирвати в нього зброю з рук, і це, тим більше йшло 5 чоловік за мною. Фізично ми могли їх знищити відразу. От такою, якщо чесно, брат. Просто для чого? По-перше, загине якась кількість людей із наших, 100%. По-друге, 3000 чоловік. Ми не знаємо, куди йти і бігти. І саме основне, і саме, оце я наголошую, ми виконували наказ президента. Якщо б ми дали дьору з Оленівки, ми б порушили б наказ. Це 100%. Про що думали, коли опинилися в Оленівці? Як повернутися додому? Я розумів, ми живі. Ми живі вже добре, так далі. Зараз на Оленівці на 5 бараків, якщо 1000 чоловік, то добре. Десь по 200 чоловік на кожен барак. А коли ми приїхали, у нас було 3000. Звільнили 95 плюс 215. В загальному лишилося більше 2500. З них біля 1000 на Оленівці. Ну, розкидували, казали, треба розгрузити колонію, слишком вас много. Ми ж не знали, що вас так много. Що було найважче у полоні? І наскільки часто знущалися? Я 17 числа, 17 травня приїхав. То я тоді зрозумів, що нас чіпати не будуть. Ну як, будуть знущатися, будуть там бити, якісь там звичайні, ну, як віртуха я люблю там зробити. Може, буде жорсткіше, ніж там на інакших якихось. 300-х менше будуть чіпати, там здорових більше. Все було зроблено спеціально. На бараках не били. Вели на ДІЗО, дисциплінарний ізолятор, і там вже били. І кажу, причина була бути будь-яка. Йдеш, отко вишня лежить. Вишня. Хлопчина йшов, як я не пам'ятаю, чи він підняв з підлоги, чи він зірвав з дерева. Ну, я думаю, великої різниці немає. На ДІЗО на місяць. Бах-бах-бах. За вишню. Якусь. Саме страшне знущання – це голод. Якщо ви хочете зламати людину, давайте йому їсти. І все. Не треба його бити, не треба цей. 3-4 дня і все. Людина ламається будь-хто. Тобто я не кажу, що нам давали їсти. Нас кормили. Комбікорм. 3 рази на день кормили. Обід був, тільки були щі, ну, вода з капустою. Другого не було. Друге зняли. Воно ж від початку, коли ми приїхали, було, а потім його зняли повністю.
Типу, забагато їмо там чи що. Все не солене, цукру немає. Спеціально, щоб ти втрачав вагу, спеціально, щоб ти не отримував мінеральних всяких там речовин корисних. Вагу втратили абсолютно всі. І то найменше, хтось, якщо втратив, то 15-20 кілограм, то найменше. Були люди, які втратили 60. Ну так, вони були тучні, там, хай він важив, ну, але він важив 120, а зараз 60. Що вам особисто там допомагало триматися? Бажання жити. Я дуже люблю життя. Життя прекрасне. Я дуже багато всього в житті не бачив, не відчував. Я з бідної сім'ї. Я хочу об'їздити всю планету вдоль отакого цей. Я хочу майстерню свою. І я розумію, що мені навіть часу не вистачить того життя. Я хочу жити вічно. Але здоровим. І тому що жити прекрасно. В Оленівці, чим добре було, тим, що хлопці дуже, дуже гарно трималися. Ні в кого жодного разу не було навіть якоїсь там думки про якийсь суїцид і так далі. Ні в кого. Про що на допитах запитували? Що росіян більше цікавило? Хотіли спихнути всі свої злочини на українських військових. Питали, ну, намагалися з допомогою тортур і всього так далі спихнути свою вину. Тобто мародерство, вбивство цивільного населення, то, чим вони займалися. Тобто вони хотіли, щоб ти признався, що ти там когось вбив, що ти когось пограбував. Тому що там от случай такий-то произошло, там случай такий-то, так от сводки показували там і цей. І кажу, що якби мародера побачив, би сам пристрілив. Ми захищаємо населення. Захисники, так і прописано і в статуті, і цей. О. А москалі били просто по Маріуполю з першого ж дня. З 20-го числа. 20-го числа перші обстріли пішли. Я до ФСБшників кричав, кажу, ви якого хіра сюди приїхали? Якого милого ви тут робите? Російською мовою, звичайно. Кажу, ви розумієте, що фашистів здесь нет. Я на русском языке з тобою зараз розмовляю. Чого ви мене стріляєте? Що я вам плохого зробив? Він голову пустив. Я кажу, що тут непонятно? Ти прийшов ко мені, дав мені пощечину. Я дав тебе кулаком. Ну, от і все. Хоч українською мовою тобі поясню, хоч англійською, яка різниця. Тобто отак. Я, коли мене питають, а скільки ти сєпарів там вбив? А скільки ти там русських вбив? Жодного. Я знищував ціль. Навіть в статуті прописано. Знищення, стріляєш на ураження і так далі. Якби я когось вбив, мене посадили б в тюрму. 115 перш ніхто не відміняв. Наскільки я пам'ятаю, 115 перш навмисне вбивство. У мене наказ. Я в формі, я офіційно військовий. Які можуть бути до мене питання? І тому цим на допитах. Цим, ну, ФСБшникам, це ДНРовці. Я думаю, типу, за людей не рахуєте, так? Я кажу, і ваших теж перебив. Купу перебив. Нас взагалі не інтересує, що ти там діяв до 24-го числа. Нас інтересує після 24-го. То я кажу, то саме, що і до 24-го, то саме і після діяв. І цей. Та й все. Ну, там дали два рази дубінкою по голові. Що там нічого не розказуєш. Що йому розказувати, як нічого немає. А видумувати на себе чи на моїх побратимів я не буду. Людина, яка на себе могла, от, припустимо, його там б'ють, він не витримав болі, і він написав, припустимо, так я це зробив. Все. Ти звідти там не вернешся, тобі дадуть 20 років, ти будеш там сидіти. Ось тут є фото з Азовсталі. Це повертаючись до подій у Маріуполі. А ви до Азовсталі потрапили вже пораненим з госпіталя? Так. Так. Але продовжували воювати і навіть стріляти лівою рукою. Я гарно стріляю, тому. Чи сподівалися, що вдасться вирватися? Ми робили все для того, щоб вирватися. Ми розуміли, що все. Але ми шукали тунелі, ми думали, там, пам'ятаю, я не знаю, чи легенда, чи це правда.
що є якийсь там тунель з Азовсталі аж до Запоріжжя під землею. Тунелів дуже багато. На самому заводі дуже-дуже-дуже багато. Ну, на металургійному комбінаті. Ось. Мені, ну як, я підійшов спочатку до Валини, кажу, там командир так і так, давай беремо, давай мені автомат, я на пости буду ходити. Він каже, ти що, з розуму зійшов? То за зовсім піду, то зі своїми теж старався не ходити, бо здали би Валині. І мене здали. І я отримав 3 неділі конкретних. Ну, правда, вже не ходив. Ну, я слово дав. Любиться. А ну, і що, все рівно через 5 днів приблизно ми вже виходили. Це фото коли було зроблено? Пам'ятаєте цей день? Незадовго до виходу. От бачите, навіть от я в полоні, вони навіть абсолютно одинакові, ті фотографії. Підійшов. На той момент я абсолютно незнайома для мене людина. Азовець. І дівчина з ним була. Він такий хопа-хопа. Давайте я вас фоткаю. Я кажу, ну добре. І я просто отак от став, просто стояв, він мене сфоткав і пішов собі далі. Потім думаю, та ні, то не буде гарно світлина. Кажу, ну вертайся назад. Вертається. Я отак от сів, він мене сфотографував. І буквально через 2 дні хлопці прибігли звідти, о, що там зірка, там, давай автограф. Що ви малите, що ви несете, яка зірка, який автограф. І мені один, другий, третій там показує цей. Оце мені більше подобається. Я не знав, що в мене такий вираз обличчя. І подобається малюнок оцей. Він так само, я розумію, що він зроблений з цієї світлини. З цієї саме. Якщо повернути час назад, що б ви хотіли змінити в вашому житті? І чи хотіли б взагалі? Щоб рука ціла була. Бо вона болить постійно. Собака. Ну, а так нічого не міняв. Нічого. Ще би повоював там. З ними. Що наразі кажуть лікарі? Скільки буде тривати відновлення ваше? Навіть приблизно не казали. Я сам розумію, що це дуже довгий процес. Але тут багато залежить від самого виду операції. Дивіться, найпростіший спосіб – це просто розрізають руку, відкривають повністю м'язи, ставлять пластину, перекручують її, титанову пластину, перекручують її болтами до костомахи і потім зашивають. Потім проходить якийсь період часу, костомаха потихеньку починає зростатися, тобто, але вона вже, от АЗФ, апарат зовнішньої фіксації, він чого зафіксований був? Він в спеціальному положенні, щоб у вас костомаха росла на зустріч костомасі. Але так, якщо бої постійно, я воював і так далі. От, і я тим апаратом бився постійно. Костомаха собі крутилася куди хотіла. І є другий спосіб, ну він дуже сильно дорогий, наскільки я знаю. Так само ріжуть руку, вставляють всередину якусь ампулу, і та ампула заповнюється костяною якоюсь там речовиною. Ну я не медик, я можливо неправильно сформулював саме це. Є на 3D-принтері роблять. На 3D-принтері роблять кусок костомахи і вставляють всередину, і, ну, тобто там якось з'єднують між собою. Які зі способів буду використовувати лікар, я не знаю. Нічого не казали. Ну, все буде добре, сказали. Так що я не хвилююсь. Все буде отлично. Дякую вам за цю розмову, за будь ласка. Те, що знайшли час, і бажаю вам швидкого одужання. Дякую. Дорогою до госпіталя я не могла не спитати. Я знаю, у вас музична освіта. Ми привезли ваш улюблений інструмент. Давно, я вже не тримав. Ну, давайте. Да. Рука в мене робоча. А права давайте я буду. Виходить, ні? Виходить. Музикант ми з мене ніякий. Навчу, обов'язково. День захисників і захисниць України. Що б ви їм побажали? Що б ви їм хотіли сказати своїм побратимам? Виженіть ту всю шваль з нашої країни, чим поскорше. Ви молодці, ви їх лупите по повній програмі і продовжуйте в тому, і скорше по цьому зробіть. Нам ще хлопців треба визволяти. Вони там знаходяться, і їм там погано. Бийте москалів по повній програмі. Так. Сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк. Отак. І дзвіночок.